Новенькі дахи майже на кожній хаті на вулиці Шевченка у селі Колодне, що на Тячівщині. Проте далеко не усіх мешканців ремонти були заплановані. Людям довелося відновлювати будинки після червневого буревію. Найсильніше ця була, і там це вже поремонтували, це давно, десь місяці 2-3 назад, за свій рахунок. Не знаю, чесно. Там хата моя, верхній зад, усі знесли кришу. Мені нічого не допомогли, навіть копійка не дали. Взагалі, Тячівський цей район, нас вся хвиля так подобрала, що ні в один район так не було у Закарпаттю, як наш постраждало село Колодне. Нагадаємо, нищівний буревій лютував на Закарпатті у ніч з 12 на 13 червня цього року. Тячівщині дісталося не на жарт. У епіцентрі стихії опинилися села Тереблянської долини. Вільхівці, Лази, Угля, Уголька, Дулово, Кричево, Чумалево. Найбільше зруйновано та пошкоджено будівель у селі Колодне. Знесено близько 300 будинків, ну не зовсім будинків, а пошкоджено. З них дуже у великих масштабах близько 90. Останні так, чуть-чуть, і було таких, що люди навіть не зверталися. Понад 155 актів ми зібрали, люди, що зверталися, комісія була складена, відправили Тячівську районну адміністрацію. Звідти було направлено на область, і вже обласна адміністрація відправляла на Київ, де кабінет міністрів мав вирішити на виділення коштів для постраждалих. Крім дворогосподарств, пошкодив буревій лінії електромережі та зв'язку. 4 дні люди сиділи без світла, а от зв'язок і досі не відновлений. Немає зв'язку. Я звертався на гарячу лінію до уряду. Мені пішла відповідь від телекому, що вони і не збираються ремонтувати, бо у них не закладені кошти на ремонт. От бачите, кабеля ці висять, машини, які екскаватори цепляють, рвуть їх, і якщо порвуть, значить углі і ці дачі села зв'язку не будуть мати. Рахунки приходять людям, а ніхто не ремонтує. Майже 4 мільйони 800 тисяч гривень – така вартість робіт з ліквідації наслідків стихії на Тячівщині за експертним висновком Мінрегіону. Проте кошти уряд досі не виділив. Звернення було голови сільської ради, і до адміністрації, і до депутата Верховної Ради Василя Петьовки. Те, що він обіцяє, для нас виконує, бо він є виборець нашого округу, так що можна сподіватися на його допомогу. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана про потребу у першочерговому порядку виділити Закарпатській ОДА гроші на ліквідацію наслідків червневого буревію на Тячівщині. Адже заходи необхідно здійснювати негайно, а для цього потрібне фінансування.